Селище Зайцеве, через яке проходить лінія розмежування, ворог обстрілює мало не щодня. Українські бійці на провокації не відповідають, але пильнують, аби до їхніх опорних пунктів не підібралися диверсанти. Одного затримали напередодні. Про вдалу операцію армійців і розвідників розкаже Ігор Леванок. Я вийшов на нього, ну і дав йому команду, там, все, стій, кидай зброю, все. Миколій, 24, старший сержант української армії. Напередодні хлопець відзначився. Під час бою особисто взяв у полон озброєного бойовика. Випустити його на дорогу, десь приблизно на свій рівень. От. Коли виходив, я вже тоді замітив, що він вже відстріляв патрони свої, скинув. Армійці кажуть, того дня поблизу Зайцевого окупанти били по наших позиціях зі стрілецької зброї. Під прикриттям вогню кілька бойовиків пішли в атаку, тож командування вирішило провчити знахабнілих найманців. Було прийнято рішення на те, щоб даного військовослужбовця підпустити ближче. Я коли прибув з групою на дане місце, то спостерігав картину, як вже сержант сидів зверху полоненого нашого. І зв'язуємо рукою. Дані заходи були проведені спільно із військовою контррозвідкою СБУ. А це і є той самий бойовик у старій російській формі та потертих кирзових чоботах. 47-річний Ігор Солоїд із Горлівки. Воює з 15-го року. Каже, взяв зброю, бо треба були гроші. Бідкається, життя у псевдореспубліці не мед. Який моральний стан особового складу? Ну, якщо водку п'ємо, ми наркотики употребляємо. Никакого, можно сказать. Это приходят чисто, вот, их сейчас называют, особенно молодежь, 15-тысячники приходят, чтобы только деньги получать. Після затримання Солоїда бойовики почали брехливу кампанію. Мовляв, українці його накачали психотропами. Тому він таке розповідає. Наші солдати із цього тільки кепкують. Ну, чай пропонували. Той, цей, що ми п'ємо, там, в принципі, ніяких психотропних. Ну, він відмовився, він попросив тільки сигарету. Полонений розповів, накази відкривати вогонь під час перемир'я віддають росіяни. Прикази всі отримуєте від совєтників російських. Сьогоднішнього дня, наприклад, там з 12 дня можна вже вести вогонь. І вказівки своїх господарів найманці виконують справно. Час від часу з боку бойовиків у Зайцевому гриміли постріли. Перемир'я в нас. За українськими законами бойовику світить стаття за тероризм і 15 років за ґратами. Якщо не є оправдання і прощення, прошу прощення. Бійців, які взяли бойовика, відзначать державними нагородами. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер».